Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Сергій Грабський, військовий експерт, долучається до нашого ефіру. Доброго ранку вам. Добрий ранок. Доброго ранку. Пане Сергію, ми почали наш ефір з повідомлень про негоду, яка накрила Україну. І, власне, закликаємо цивільних бути за можливості, якщо є така можливість, лишатися вдома, не користуватися своїм транспортом, скористуватися громадським транспортом. Скажіть, наші захисники не мають такої можливості, вони зараз перебувають в окопах, на нулі, на передовій. Що означає для фронту така негода? Ну, для фронту така негода, перш за все, означає обмеженість ведення бойових дій, обмеження ведення розвідки, тому що візуальний контакт з противником дуже послаблений. І це дотично, до речі, до обох сторін конфлікту. Тому що як потерпають наші хлопці, так, в принципі, мають певні труднощі і серйозні труднощі наші вороги. Тому ми можемо очікувати зниження інтенсивності бойових дій на найближчий час, до тих пір, поки негода не вщухне. І, можливо, зараз буде, знаєте, таке певне затишшя. Ну, затишшя відносно, треба розуміти, тобто не йдеться про якісь там масовані штурми, але обстріли будуть продовжуватися, тобто такі турбуючі обстріли з мінометів, з артилерії. Дуже сильно буде обмежена і вже обмежена діяльність авіації. Самі розумієте, дрони так само не можуть діяти в таку погоду. Тобто це такий об'єктивний фактор, короткочасовий фактор, який може вплинути на інтенсивність бойових дій на окремих напрямках. Пане Сергію, але якщо послухати і подивитися на звіти Генштабу, ми чуємо про інтенсивність, про інтенсивні важкі бої, про штурми, м'ясні штурми, які не припиняються у тому ж Бахмуті. Складна ситуація на півночі і на півдні в Авдіївці, також Куп'янський напрямок. Що ми можемо сказати взагалі про те, в якому стані перебуває армія Російської Федерації? Тобто, ну, це не схоже на оборону? Абсолютно. Абсолютно треба розуміти, що російські війська, накопичивши певні ресурси, і я завжди підкреслював, що ворог має можливість підсилюватися, незважаючи на ті втрати, які він несе, вони зараз намагаються вести активні бойові дії, як на Сватівському, так на Бахмутському, на Авдіївському і на Запорізькому напрямках в основному. На Торійському напрямку, тобто там, де наші хлопці перейшли на лівий берег Дніпра, противник намагається штурмувати, але з меншою інтенсивністю і веде обстріли, особливо в районі Кринок. Тому ситуація зберігається дуже напруженою. Треба розуміти, що погода має фактор погоди має тимчасовий характер, і це не означає, що загалом інтенсивність бойових дій зменшується. Ви самі показали карту, на якій, ну, погода вона більше впливає на окремі регіони, зокрема там на південні регіони України. На фронті без змін там бойові дії тривають. Там, де погода дозволяє це робити, і ворог жодним чином не послабляє свого тиску ані на Авдіївку, ані на наші позиції на південь від Бахмута. А давайте ще поговоримо про те, що відбувається на Росії. Там масована атака дронами, і це відповідь за шахеди по Києву. Про таке повідомляють джерела в українській розвідці. За їхніми даними, саме військова розвідка України підготувала удар безпілотниками по російських регіонах у ніч проти 26 листопада. Нагадаю, окупанти вранці того ж дня заявили, що збили 24 безпілотники над Росією. Вночі по них прилетіло нібито щонайменше 11 безпілотників, а ще 9 наздогнали рано вранці на територію Тульської, Московської, Брянської та Калузької областей. Крім того, уламки збитого над Тулою безпілотника нібито влучили в житловий будинок. Нагадаю, раніше вночі 25 листопада ворог випустив по Україні рекордну кількість БПЛА – 75. Сили ППО збили 74 з них. Якщо обговорювати ось цю дуель безпілотниками і говорити про нашу відповідь, ми знаємо, що Україна обіцяла партнерам, що ми не будемо використовувати їхню зброю проти російських військових на їхніх територіях. І, відповідно, можемо припускати, і якщо говорять наші джерела в нашій розвідці, що це саме зброя виготовлена в Україні. Що можна сказати про наш прогрес у ВПК по цій атаці? І що можна сказати про можливість, про спроможність росіян захищатися? Що з їхньою ППО? Ну, треба розуміти, що абсолютно вірно, так. Ми дотримуємося слова, яке ми дали союзникам, ми не використовуємо зброю союзників. Ну, власне, в нас зброї союзників, яка може дістати Російську Федерацію, і немає. Ну, я маю на увазі на таку глибину. Тому ми можемо розраховувати виключно на свої можливості.
Щодо того, що ми використовуємо таку зброю, власне, географія застосування каже, що ми розширюємо можливості наших ударних засобів, і ми намагаємося нанести удар по противнику. Але слід зауважити наступне, що противник так само не стоїть на місці, і вони намагаються посилити свою як протиповітряну оборону, так і радіоелектронну безпеку. І саме тому ми говоримо про те, що ці дрони використовуються в такій досить обмеженій кількості, адже 25, хай 30 дронів порівняно з тими майже 80 дронами, які літали проти нас, це трошки не той баланс. Але треба розуміти, що ми намагаємося наростити наш ударний потенціал. Ну і, власне, показує те, що противник досить ефективно навчився оборонятися від дронів. Тобто стоїть питання розвитку, можливо, вже не дронів, а вже наших ракетних систем, які б могли досягати Російської Федерації, наносити більш ефективні удари. Проти таких систем росіянам буде значно важче боротися. Ну а дрони так необхідні. В принципі, росіяни показують, як вони їх використовують. Нам навіть не треба вигадувати велосипед. Але дрони доцільно використовувати вже в комплексі з ракетами, як такий допомічний або відволікаючий засіб. Тому ситуація зараз виглядає так, що ми наносимо удар відповідно до тих можливостей, які ми маємо на сьогоднішній день. Ну, я маю надію, що і географія, і інтенсивність, і точність попадань наших дронів буде посилюватися. Дякуємо вам. Сергій Грабський, військовий експерт, долучався до об'єднаного телемарафону.